Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Пряма мова» на каналі UA Суми. Сьогодні говоримо про зміни у законодавстві про працю, зокрема, про новий порядок проведення перевірок інспекторами праці. Інформацію про нововведення маємо можливість дізнатися безпосередньо у голови Державної служби України з питань праці Романа Чернеги, який з робочим візитом завітав на Сумщину. Пан Роман зараз у нашій студії. Вітаю вас! Вітаю вас! Отже, перш ніж ми перейдемо до законодавчих аспектів, запитаю, з якою метою ви на Сумщині сьогодні? Ну, власне, ви озвучили основну мету – поспілкуватися з бізнесом, поспілкуватися з працівниками, зокрема, поговорити і почути думки керівників чи представників новоутворених об'єднаних територіальних громад міст обласного значення, тому що в певній мірі і їх стосуються ці нововведення у сфері здійснення нагляду за дотриманням трудового законодавства, можливо, якісь думки, пропозиції. Я вже сьогодні певну інформацію маю. Власне, в цьому ключі десь планована наша робоча поїздка. Ви зранку у Сумах, так? Так. З ким уже зустрілися? З ким говорили? Які відгуки почули? Ми сьогодні мали зустріч з головою обласної державної адміністрації за участю представників об'єднаних територіальних громад міст обласного значення. Власне, щодо створення і впровадження цього нового порядку за дотриманням трудового законодавства і проговорили ті можливі проблемні питання, які в них виникають під час змін у штатних розписах, тому що вони зараз отримують можливість у себе в об'єднаних громадах набирати своїх інспекторів праці, які, власне, будуть їхніми штатними одиницями, і вони будуть здійснювати нагляд за трудовим законодавством по кількох напрямках. Це новий порядок, так, проведення перевірок. Власне, в чому суттєві відмінності його від попереднього законодавства, яке діяло? Відмінностей є кілька. У першу чергу, відповідно до тих політичних рішень, які на сьогоднішній день задекларував і ми отримали від президента України, від уряду, щодо посилення децентралізації, тобто посилення ролі місцевих громад, надання більше повноважень об'єднаним новим громадам і містам обласного значення. І на сьогоднішній день ці нововведення якраз стосуються і утворення і можливості утворення інспекторського складу саме в органах місцевого самоврядування, а також зміни самого формату цих перевірок. Тобто мова йде про те, що може бути за ініціативою самого суб'єкта господарювання проведена перевірка в нього на підприємстві або на відповідних майданчиках чи територіального управління Держпраці, наприклад, в Сумській області, чи відповідно це можуть бути інспектори праці, які працюватимуть в органах місцевого самоврядування. Тобто ми дали можливість бізнесу самостійно прийти до інспектора праці, розказати про свою проблематику. І, відповідно, коли будуть виявлені якісь порушення, ці порушення підприємець усуне, він не буде нести за це відповідальність. Тобто на сьогоднішній день ми в будь-якому випадку за будь-які правопорушення в сфері трудового законодавства притягуємо підприємство чи підприємця до відповідальності. Після введення цього порядку буде вже можливість інспектору, якщо він, скажімо так, законослухняний, він розуміє, що він, можливо, чогось не знає, але він хоче виправити, то він може скористатися от таким принципом і таким видом невиїзного інспектування, щоб не нести відповідальність. Сам формат перевірок зміниться якось? Чи залишить таким, як був? Фактично, формат змінюється вже взагалі із самого підходу до цієї проблематики. У нас немає, і ми це задекларували від початку утворення державної служби, оскільки проходив процес реорганізації в 2014 і фактично в 2015 роках, ми не маємо на меті створювати додаткових якихось проблем для здійснення підприємницької діяльності, для суб'єктів підприємницької діяльності. Чи це малий бізнес, чи це середній, чи великий. Наша мета, щоб трудові відносини були проведені у правове поле. Найбільша проблематика і, власне, з чим ми покликані, ну, будемо так казати, боротися, так, це нелегальні працівники. Тобто ті, які працюють
в реальному секторі економіки, але поза правовим полем. Отримують зарплати в конвертах, вони не мають ніякого соціальної гарантії щодо майбутнього свого, вони не мають ніяких гарантій щодо виникнення якихось, не дай Бог, нещасних випадків на виробництві. І, власне, наша служба покликана боротися з цими такими негативними явищами, як нелегальна неформальна зайнятість. Явище не тільки присутнє в Україні, безперечно, воно є і в інших країнах, але у нас воно має доволі масштабні розміри. І це мільйони людей, які, на жаль, працюють у нас в тіні, як ми їх називаємо. Покращення цієї ситуації вже з 2017 року відбувається, і ми маємо... Штрафи стали більшими, так? Законодавство більш жорстким в цьому плані? Про штрафи я зараз кажу, але ми бачимо, що пішла динаміка до легального працевлаштування. Ми бачимо це по цифрах, які нам дає Пенсійний фонд України, Державна фіскальна служба, зокрема по сплаті ЄСВ, єдиного соціального внеску, який платиться за кожного реального офіційно працюючого працівника, до державного бюджету надійшло за 5 останніх місяців цього року більше 14 мільярдів гривень до плану. Тобто ми говоримо про те, що люди реально почали, я сподіваюся, і працівники вимагати реального працевлаштування у своїх працедавців. І саме основне, велика надія на те, що бізнес дійсно розуміє, що люди повинні працювати у правовому полі. Причиною, мабуть, викликано також і наявність високих штрафів, про які ви зазначили. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що ми не маємо це за самоціль накладати штраф. Ми це використовуємо як певний інструмент, в тому числі превентивного штибу. Тобто, кожен розуміє, що може бути накладений не однотисячний штраф, підприємець має на увазі, розуміється. І кожен бере калькулятор, рахує, що йому вигідніше, чи заплатити такий штраф, чи краще оформити працівника. І однозначно приходять всі до ті, які вже на сьогоднішній день оформили людей, до висновку, що людина повинна бути легально працевлаштована, за неї простіше заплатити 740 гривень єдиного соціального внеску і все, ніж очікувати, що прийде інспектор з праці і він може накласти там 3200 штраф, 9600, 96 тисяч, якщо, наприклад, виявить неоформленого працівника. Дивіться, ви сказали про те, що місцеві органи самоврядування, так, зокрема, от зараз децентралізація, створюється ОТГ, отримують можливість так наймати собі інспекторів з праці. Це буде якась обмежена кількість людей, чи ну це на їхній розсуд з одного боку? І з іншого, ви, ваша служба з ними взаємодіяти буде якось буде, чи от вони окремо, ви окремо? Поясніть, будь ласка, трішки. Порядком визначена нами рекомендована кількість інспектора на певну чисельність населення. Тобто ми заклали норматив один інспектор на 20 тисяч населення. Тобто якщо громада невелика, в неї там 20-30 тисяч населення, то вона може брати собі одного інспектора. Якщо це громада, наприклад, міста обласного значення, де є 200 тисяч населення, де є 100 тисяч населення, відповідно, вона може брати 5 працівників, але, знову ж таки, це вирішується на їхніх сесіях. Тобто це наша рекомендація. Певні цифри ми брали також з врахуванням того досвіду, який є в європейських країнах. І, власне, було таке прийнято рішення. Вони в кінцевому результаті самі будуть приймати на своїх сесіях, як я вже сказав. Щодо другого питання, ми за собою залишили право нагляду за здійсненням повноважень. Тобто, на сьогоднішній день певна процедура, яка передбачає, в першу чергу, підтвердження статусу інспектора праці, це є його посвідчення. Тобто всі посвідчення видає центральний апарат Держпраці, тобто ми як наглядовий орган, ми ведемо реєстр цих посвідчень, ми публікуємо на нашому офіційному сайті і на сайтах обласних територіальних управлінь ці всі посвідчення, де є фотографія інспектора, назва його посади, номер посвідчення, щоб не було шахрайських якихось випадків зі сторони третіх осіб. А в нашій практиці, на жаль, такі моменти і зараз так уже були. І зараз, ну, зараз, слава Богу, ми не маємо якихось таких критичних сигналів, але, власне, щоб до цьому запобігти, ми зробили в такому форматі нашу взаємодію. В подальшому ми будемо також навчати інспекторів органів місцевого самоврядування
перевіряти їхні знання, тобто допомагати їм стати кваліфікованими інспекторами для того, щоб вони дійсно реально, ефективно могли проводити свою діяльність, щоб було поменше скарг, поменше звернень до суду і таке інше. І, безперечно, ми маємо право, якщо до нас поскаржиться на дії такого інспектора, перепровірити, чи все правильно він зробив. Тобто в такому ракурсі буде відлагоджуватися наша взаємодія. Цього інспектора, так, який приходить до роботодавця перевіряти, я, наприклад, якщо я роботодавець, до мене прийшли з перевіркою, я можу якось десь прочитати інформацію, перевірити, чи дійсно цей інспектор, ну, я не знаю, акредитований, да, чи як краще сказати, чи можливо це якась третя особа, про яку ви зазначили? Ну, власне, перше, це можна перепровірити інформацію на сайті, чи його посвідчення співпадає з посвідченням, який виставлений в публічному доступі, і дійсно з фотографією, що це ця саме людина. А друге, ми, щоб запобігти, скажімо, якимось дублювальним процесам, буде запроваджений реєстр інспекційного повідомлення. Тобто вся інформація про те, що інспектор поїхав на те чи інше підприємство, буде заноситись до відповідного реєстру, який також можна буде звірити тому суб'єкту господарювання, тобто підприємцю, наприклад, подививши, зайшовши на сайт наш, або зателефонувавши за відповідним номером, і йому там або підтвердять, або спростують, що дійсно цей інспектор може поїхати на це підприємство і перевірити отакі-такі-такі питання. От дублювальний момент ви зазначили, що мали на увазі? На сьогодні інспектори органів місцевого самоврядування, інспектори праці будуть здійснювати нагляд за основними трьома напрямками. Перше – це, власне, нелегальна праця, тобто виявлення неформальної зайнятості. Друге – це дотримання мінімальної заробітної плати, тобто її виплата. І третє – якщо на території того чи іншого ОТГ чи міста обласного значення буде виникати заборгованість по заробітній платі. Ці три пункти не обмежуються всім трудовим законодавством і всіма трудовими відносинами, а дуже багато виникає питань щодо звільнення, прийняття на роботу, правомірності, надання відпустки, часу відпочинку і таке інше, то всіх інших питанням, крім тих трьох, які я назвав, також будуть здійснені повноваження і наші інспектори праці. Власне, тому, щоб не виникло якогось десь дублювання, то ми запровадили отаку реєстрацію цих інспекційних відвідувань про те, щоб ми розуміли, куди пішов інспектор праці в ті чи інші ОТГ, і нема змісту йти тоді вже нашому інспектору праці. Тобто, щоб дві перевірки не прийшли одночасно від них і від вас. З іншого боку, от ви зазначили так, що якщо ОТГ там 20-30 тисяч чи більше, то вони самі визначають, скільки у них має бути інспекторів, скільки вони можуть собі дозволити. Ну, такий теж момент. Вони мають мати кошти на зарплату. Так. Але ж дивіться, от беручи нашу ситуацію в Сумській області, у нас процес децентралізації, він так трішки зі скрипом йде. І от ми нещодавно говорили в цій студії із представниками ОТГ вже створених і тих, хто збирається, з представниками обласної державної адміністрації, у нас йде мова про те, що, може, будуть навіть ОТГ, в яких там 5-10 тисяч, це маленькі ОТГ. Якщо вони не зможуть собі дозволити інспектора, тобто от в цьому моменті, як їм бути? От ми сьогодні, знову ж таки, поспілкувавшись з представниками громад, чотири громади Сумського району вирішили об'єднатися, оскільки, я так зрозумів, невеликі громади, і вони приймуть рішення щодо одного інспектора на цих чотири громади. Тобто, хто в чийому штаті він буде працювати, вони між собою вже вирішать питання фінансові, але для них, і вони, я вважаю, це абсолютно їхнє право, поки що одного інспектора вони вважають, їм буде достатньо. Пройде якийсь період часу, вони подивляться, чи достатньо він справляється з роботою. Якщо йому потрібна допомога, вони завжди вправі внести зміни рішенням сесії щодо додаткової штатної одиниці і набрати іншу людину чи додатково наступну. Але в ОТГ має обов'язково бути інспектор з праці, так? В порядку, який нещодавно прийнятий, норма записана як рекомендація. Ми по Україні, спілкуючись з різними громадами, ми маємо навіть так від них такий фідбек про те, що вони вважають, що їм не потрібно, тому що там зовсім маленькі громади. Вони кажуть, у нас там 2-3 підприємця, ми не бачимо необхідності набирати додаткову штатну одиницю. Каже, і повідомляють нас, і ми з ними спілкуємося про те, якщо буде якась така проблема, вони запросять нашого інспектора праці, Держпраці України. Тобто це є рекомендаційна норма, і вони самі повинні, враховуючи
розуміння того, що потрібно їм посилювати нагляд за дотриманням трудового законодавства. Достатньо у них бізнес законослухняний, все розуміє, всі працівники оформлені. Тому що реально кожен війт, вибачте, на своїй територіальній громаді, він чітко розуміє, де в нього, яка проблематика є і чи потрібно йому додатково людей, які би допомагали з нею справлятися. Ви делегуєте свої повноваження, так, і таким чином мережа, от кількість інспекторів збільшиться. А як бути зі штатом державної служби, так? От зараз є у нас в Сумській області певна кількість інспекторів, спеціалістів, вони роблять перевірки. Коли з'являться в ОТГ свої інспектори, що буде зі штатом державної служби в Сумській області? Ми штат Держпраці не змінюємо. Тобто мова якраз йде, власне, про посилення цього нагляду, враховуючи те, що і процеси децентралізації відбуваються, і враховуючи велику неформальну, тобто тіньову зайнятість. Ми, на жаль, своїм інспекторським складом по Україні не справляємося з тими всіма проблемами, тому що це не тільки нелегальна зайнятість. Так? Це, як я вже називав, і інше питання трудового законодавства. І можливе його порушення. І тому саме свого часу було прийнято урядом рішення, народні депутати внесли відповідні зміни в закони для того, щоб посилити роботу у сфері нагляду за трудовим законодавством, заручившись підтримкою органів місцевого самоврядування. Ще на початку розмови, так, ви сказали про те, що спілкувалися вже з представниками ОТГ і в Сумах конкретно, так, і вже почули від них деякі зауваження, деякі побоювання, власне, чого бояться люди. З чим можуть не справитися? Самі представники і керівники окремих ОТГ, вони, власне, не так побоювання, а більше як роз'яснення вони хотіли додатково отримати з перших вуст, так би мовити, як їм поступати, як провести ці всі процедурні моменти і наскільки буде взаємодія, як буде взаємодіяти Держпраці з органами місцевого самоврядування, власне, з інспекторським складом. Я максимально ці роз'яснення надав. Що цікавило представників об'єднаних громад, власне, те, що можливість накладення фінансових санкцій передбачено, тобто так, штрафи, вони зацікавлені в тому, щоб частина цих штрафів, наприклад, залишалася в місцевому бюджеті. Тобто це також для їхнього розвитку, це їхній певний стимул роботи інспекторів і таке інше. Ще одне питання, яке піднімали, це збільшення частки відрахувань податку з доходів фізичних осіб, щоб вони, ця частка також була більша для того, щоб залишалась в місцевому бюджеті. І, власне, ці пропозиції ми також маємо можливість розглядати, будемо вносити на розгляд і уряду, для того, щоб в подальшому вони отримували вигляд закону, законопроекту, який буде розглядати Верховна Рада України. Ми проговорили якісь організаційні моменти, тобто, наскільки необхідно норматив, те, про які я говорив, виконувати, наскільки це їхнє право, а не обов'язок це робити. Але наголос, який і я підкреслив, і, власне, голова адміністрації, пан Микола Клочко, наголосив, що це є системна робота всіх зацікавлених сторін і державних органів влади, і органів місцевого самоврядування, тому що чим більше людей, скажімо, працюватиме в легальному секторі економіки, тим більше буде наповненість не тільки місцевих бюджетів, але всі люди, які сьогодні отримують білу зарплату, зможуть відрахування робити в пенсійний фонд, в майбутньому вони отримують пенсію. Тому що всі ті, які працюють в нелегальному секторі економіки, через 10-20 років прийдуть в пенсійний фонд і перед ними будуть двері зачинені. Вони нічого не зможуть, вибачте, пред'явити для того, щоб отримати хоча б якусь мінімальну пенсію. А враховуючи те, що вже в першому читанні прийнятий проєкт нової пенсійної реформи, яка, власне, ці речі передбачає, що людина повинна заробляти собі на пенсію. І це, вважаю, принцип соціальної справедливості. Хто працює, той отримує в майбутньому пенсію. Спираючись на досвід інших областей, так, які ще проблеми можуть виникнути? Ну, проблематика, насправді, десь вона в інших областях одинакова. Хтось в часі швидше приймає рішення щодо, власне, того чи іншого структурного підрозділу. Хтось думає над тим, чи ці повноваження інспекторів праці в містах, наприклад, обласного, значить, там, обласний центр, буде виконувати міський центр соціального захисту, чи це треба створювати окремий структурний підрозділ. І ми в постійному контакті з органами місцевого самоврядування
самоврядування, надаємо свої рекомендації, побажання і ту модель вже формуємо, щоб вона десь була однакова для всіх по Україні. Ми надали відповідні методичні рекомендації, ми їх будемо і надалі надавати. Зараз готується план навчання і наповнення того навчання, по якому ми будемо здійснювати після проходження відповідних навчань інспекторами праці органів місцевого самоврядування, перевірку їхніх знань. Тому що інспектор праці – це дуже специфічна повинна бути і підготовка, і така людина повинна бути не тільки кваліфікованим фахівцем в знаннях трудового законодавства, так? Вона повинна десь і мати певний психологічний бар'єр чи стійкість до різного роду спілкування з бізнесом, тому що кожен інспектор розуміється підприємцем, чи бізнесменом, знаєте, як людина, яка прийшла створити проблеми. Я завжди говорю, ми приходимо для того, щоб допомогти врегулювати, чи вирішити, чи усунути порушення, в даному випадку, трудового права працівника, якщо він там працює нелегально, чи йому виплачується заробітна платня менше встановленої мінімальної і таке інше. Ми не каральний орган. Буваючи у всіх областях, спілкуючись із представниками бізнесу на телебаченнях, я завжди на цьому роблю наголос і акцент. Ми не каральний орган. Ми не маємо завдання створювати якісь проблеми чи чогось вимагати від підприємця. І якщо такі моменти є, ми працюємо з правоохоронними органами, ми робимо все те, щоб в тому числі в нас наші ряди інспекторів, нерадивих, так би мовити, також очищувалися, щоб поменше таких непопулярних речей, як корупція, було власне в рядах Держпраці. Угу. Якщо власне от інспектори, так, я хочу про інспекторів більше, користуючись нагодою, переадресую вам питання від місцевих наших підприємців. Так, от приходить інспектор праці перевіряти документи і запрошує копії абсолютно всієї документації за період от звітності, яка перевіряється. І люди, звісно, обурюються, що це виходять цілі томи документів. Чи є десь якась законодавча норма, яку можна прочитати, запам'ятати її так, що це якісь окремі документи можуть бути? Чи це абсолютно вся документація, будь ласка, якщо можна? Знову ж таки, в залежності від того, яке питання поставлено в предметі перевірки. Якщо це, наприклад, звернення громадянина, що його незаконно звільнили, то інспектору достатньо вивчити історію трудову справу, особову справу працівника, для того, щоб подивитися наказ на прийняття на роботу, наказ на звільнення, підстави звільнення. Цього абсолютно достатньо, не треба вимагати ніяких там додаткових документів. Ну, безперечно, це може бути наказ про керівника того чи іншого підприємства, який має право розпорядчого підпису, тобто, що він має право саме ця людина, цей директор, звільнити свого працівника. Не потрібні перевірки за якісь там періоди, особливо, що стосується якоїсь фінансової господарської діяльності, це абсолютно робити не потрібно, і інспекторам в цьому напрямку треба відмовляти. Якщо є доручення, наприклад, рішення суду, і в рішенні суду виписана велика кількість запитань, весь перелік, і перевірити і звільнення, і нарахування, і відрахування, і інші питання, тоді так. Тоді це талмуди, це цілі томи, але це треба буде надавати. Тобто все залежить від того, який предмет перевірки, за чиєю ініціативою воно перевіряється, і що потрібно дослідити для того, щоб встановити, чи має місце порушення трудового законодавства і конкретного громадянина, чи питання стосується взагалі трудових відносин всього колективу. Тобто, якщо до мене, як до роботодавця або до когось іншого, так прийшов інспектор, то перш за все я маю дізнатися, з якої причини він до мене прийшов, чи за чиїм зверненням, чи ні. І тоді вже або відмовляти, знову ж таки, так, в наданні копій всіх документів. А от з приводу відмови, це ще ж психологічний момент. Відмовити інспектору – це досить складно. На що посилатися, чи, можливо, попросити прийти іншого інспектора? Не радив би іншого інспектора, навіть з тієї причини, що в нас їх не так багато насправді. І коли приходить інспектор, хочу ще раз наголосити, він, крім службового посвідчення, він повинен мати направлення, де написаний предмет перевірки. І вже з цього тоді буде зрозуміло, що буде інспектор дивитися, в якому об'ємі. Підприємець може запросити свого юриста, хай він подивиться, чи ці документи достатні для проведення перевірок, що він хоче перевірити і так далі. Тобто тут ми не створюємо ще раз і не нагнітаємо якусь ситуацію, щоб бізнесмен, підприємець боявся інспектора. Інспектор приходить з метою допомогти. Безперечно, коли він побачить порушення, які
він дасть можливість усунути підприємцю, він напише це в приписі, що у вас, наприклад, є там 10 днів усунути, ви усуньте і мене повідомте. Якщо підприємець усунув, до нього претензій не буде. Ну, якщо він не усунув, він не йде на контакт, і інспектор не має можливості йому детально пояснити його там якісь проколи, чи недотримання, чи порушення трудового законодавства, тоді вже будуть вступати в тому числі і штрафні санкції, у, скажімо так, з метою виправлення ситуації, чи більш такого розуміння підприємця, що насправді справа може мати більш серйозний оборот, ніж просто інспектор надасть йому консультацію чи роз'яснення. Маю риторичне питання, розумію, що риторичне, але воно досить актуальне в нашому сьогоденні. Досить часто працівники, які там десь колись були не оформлені, так відмовляються оформлювати свої стосунки так з роботодавцем, ну, з якоїсь своєї особистої причини. У когось пільги, в когось субсидія, в когось що ще. І з одного боку, ну, звільнити цю людину і все, а з іншого – це цінний працівник. От що робити роботодавцю в такому випадку, крім того, що відмовитися від послуг? Оформляти цієї працівника і надавати інформацію у Державну фіскальну службу про те, що працівник оформлений. Тобто інших варіантів немає? Немає по одній простій причині. Інколи сам працівник, розуміючи або не розуміючи до кінця, там, що його чекає в майбутньому, він вибирає з життєвої ситуації, яка склалася на цей момент. Він не дивиться, що йому завтра, там, можливо, пенсію потрібно буде оформляти і так далі. І тому наша робота, в тому числі і роз'яснювальна, вона спрямована не тільки на те, щоб довести, як буде діяти інспектор, так? А спрямовано також на те, щоб пояснити і роботодавцю, і самому працівнику про те, що його чекає там через 10-20 років. Якщо ти сьогодні не працюєш, то яку підставу ти будеш мати звертатися в пенсійний фонд за якоюсь пенсією і так далі. Насправді ситуацій виникає дуже багато, але однозначно позиція одна і вона не змінюється. Потрібно працювати в правовому полі. Проводити роз'яснювальну роботу ще й серед працівників. Так. А повертаючись до нового порядку проведення перевірок, що ще суттєво? Можливо, ми щось не проговорили, суттєво, що зміниться? Безперечно, в новому порядку виписані дуже чітко підстави, за якими може проводитись перевірка. Тобто, починаючи від звернення фізичної особи, наприклад, знову ж таки, працівник вважає, що його незаконно звільнили або йому не виплатили мінімальну заробітну плату. У нас доволі часто, до речі, звертаються, коли вважають, що людина, яка виконує там якусь саму просту роботу, вона має оклад 3200, так? І вона вважає, що вона повинна цих 3200 отримати. Але сам працівник чи кадрова служба того чи іншого підприємства не роз'яснила про те, що 3200 – це оклад з врахуванням податків. Тобто, якщо людина отримає на руки менше кошти, ніж 3200, близько там 2700 гривень. І це також стає підставою для звернення до нас, і ми зобов'язані перевірити або вийти на підприємство, або запросити підприємця, наприклад, бо, як правило, це не дрібний бізнес, до себе в управління для того, щоб він надав пояснення і або показав документи, чи правильно всі відрахування зроблені, і чи людині було дійсно встановлено, якщо людина відпрацьовує повний робочий день, повний робочий тиждень, оклад в розмірі мінімальної встановленої на сьогоднішній день суми коштів. Тому одна із підстав. Інша підстава, як я вже зазначав, це можуть бути рішення суду, це можуть бути звернення пенсійного фонду, Державної фіскальної служби. Я за своїм рішенням можу також направити перевірку на те чи інше підприємство, якщо в мене, наприклад, були звернення, знову ж таки, чи від цих органів, чи повідомлення через засоби масової інформації, до речі. Це також є підставою для того, щоб прийняти рішення про направлення того чи іншого інспектора на перевірку. Але всі ці підстави і ніякі інші не можуть бути для ініціювання проведення цього заходу державного нагляду. Дякую, пане Романе, за те, що ви знайшли час до нас прийти у студію. Сподіваюся, наші глядачі, серед яких, безумовно, є і роботодавці, і працівники, почули важливу для себе інформацію. Я нагадаю нашим глядачам, ми щойно спілкувалися з Романом Чернегою, головою Державної служби України з питань праці.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про законодавство про працю. Далі більше інформації про те, яких помилок допускаються сумські підприємці у оформленні трудових відносин зі своїми працівниками, як їх уникнути. І не тільки про це, ми поговоримо з наступною гостею. Отже, до мене приєдналася Анна Кліцова, сертифікований аудитор, судовий експерт, директор аудиторської фірми та уповноважений аудиторської палати України в Сумській області. Вітаю вас, пані Анно. Добрий день. Отже, ви працюєте безпосередньо з роботодавцями. З чим вони до вас приходять? З якими питаннями, з якими проблемами? Що їх цікавить? Знаете, до 1 января 2017 года о ОКЗОТе мало кто с предпринимателей знал и слышал. Дело в том, что крупные предприятия могут себе позволить штатного юриста, отдел кадров и штат бухгалтерии. Мелкий бизнес с 1 января столкнулся с тем, что у них нет знаний о том, как себя защитить с 1 января. И вот пошел прям наплыв консультаций на эту тему. Что я должен иметь, что мне должно быть и что мне за это будет. І, власне, що пояснюєте? Я знаю, що ви проводите семінари, так? Про що розповідаєте? От найбільше, так? Якщо беручи оце величезне законодавство, то, ну, я так розумію, що це штрафи, які цікавлять людей, так? Як підготуватися до того, що до тебе прийде інспектор з перевіркою? Я бы хотела, наверное, начать с того, что более 10 лет, а именно с 2005 года, в Америке существует система так называемых налоговых доносов, которая предусматривает такое, что если, например, какое-то лицо, зная о том, что его работодатель, какой-то предприниматель или компания уклоняется от уплаты налогов, сообщает об этом уполномоченному фискальному органу, ему за это полагается вознаграждение. И самым ярким таким, наверное, случаем было, когда в 2015 году один работник компании сообщил, что его работодатель скрывает налоги. И этому работодателю было доначислено 5 миллиардов долларов. Как вы думаете, сколько получил работник? Уявлення не маю, але... 104 миллиона долларов. Я думаю, если бы такая система была распространена у нас, работодатели бы несколько раз подумали, стоит ли скрывать трудовые отношения. Мы идем к тому, что налоги платить нужно, трудовые отношения показывать нужно. Но во всех ситуациях есть моменты, которые нужно учитывать. Например, не всегда это могут быть трудовые отношения, это может быть цивильно-правовые договора, то есть договор предоставления послуг, оказания услуг. Вот если мы говорим о мелком бизнесе, то я бы сделала акцент на такой, например. Не знаю, заметили вы или нет, в январе месяце у нас половину салонов красоты и парикмахерские были закрыты. Да. Все почему-то резко забоялись, вспомнили, что у них не оформлены сотрудники, и закрыли эти салоны красоты. Хотя, зная бы они нормы податкового кодекса, трудового законодательства, они бы знали, что у них законом предусмотрена первая группа единого налога, которая всего лишь за 600 гривен в месяц позволяет бы им официально работать и оказывать услуги парикмахера. Вот для этого мы проводим семинары, чтобы они понимали, как встречать проверяющих, какие есть права, как можно отказать, какие запросы есть правомерные, какие неправомерные, как себя вести, как должны себя вести сотрудники, какие есть опасные моменты, которые способствуют проведению проверок. Ну вот такие моменты пытаемся решить, рассказать, донести. А главное сделать акцент на том, что все должны знать свои права. Права є не тільки у контролюючих органів, права є і у роботодателів, у предпринимателей. Угу. От дивіться, ви говорили про перукарні, так, що вони закрилися. І ми збиралися кілька місяців тому поговорити на тему цього законодавства, яке стало чинним у 2017 році. І тоді говорили, що це законодавство, воно може вбити малий бізнес, бо, ну, дуже складно їм вижити. На сьогодні яка ситуація? До вас звертаються, так розумію, і малі підприємці. Да, конечно. Ситуация такая, что если у нас увеличиваются затраты, мы должны подниматься, соответственно, свою стоимость услуг. Я думаю, если мы говорим на примере парикмахерских, те 600 гривен, сколько обслуживают в день парикмахер своих клиентов? Я думаю, до 10 точно. Если мы разделим на 20 рабочих дней, которые он работает, и на 10, то получается несущественно отразится на стоимости той же самой прически, да? Ну, тобто, треба змінити. Знаете, я бы хотела сделать акцент еще на чем. Мы не должны забывать, что 2015 года нам государство сделало существенное снижение ставки единого налога, единого взноса, ЕСВ. Если раньше в среднем ставка это была до 39%, а предприниматели платили 37%, то на данный момент ставка составляет 22%, и экономия уже есть.
И на данный момент, когда минимальная зарплата у нас 3200, ЕСВ составляет 704 гривны. Если бы вернуться назад, и это было в 2015 году, в начале, да, в конце 2014, мы бы платили не 704 гривны, мы бы платили 1300. Поэтому государство идет нам на уступки. Мы должны потихонечку, наверное, тоже приводить, легализировать трудовые отношения. От дивіться, ви ще спочатку, так, коли ми почали говорити з вами, сказали, що до 2017 року, до 1 січня, ну, жили в якомусь своєму світі підприємці, так, і їм там було зручно і комфортно. І за цей час вже якась, ну, звичка, да, до такого ведення справ вона сформувалася. Після 1 січня довелося все це комусь ламати, комусь переформатовуватися, комусь закриватися. Ну, такий процес. Питання в тому, яких от типових помилок допускають наші підприємці, наші роботодавці, так, можливо, не завжди підприємці, коли оформлюють свої відносини з працівниками? При том, что я говорю о том, что нужно легализировать трудовые отношения, я хочу отметить, что штрафы, которые предусмотрены КЗОТом, которые вступили в силу с 1 января 2017 года, они несоразмерны и не могут быть наложены на малый бизнес, потому что фактически первая же проверка инспекции по труду этот бизнес может убить. И примеры этого уже, вы знаете, есть. Хотелось бы обратить внимание на то, что штрафы, они... Я не знаю, кто их придумал. В первое время, возможно, вы видели даже в Фейсбуке, хотела такой пост о том, что легкие телесные ускорения – это штраф 850 гривен. Недопуск проверки инспектора по труду – это 320 тысяч. И ходила шутка о том, что инспектора можно побить 400 раз, чтобы он не дошел до проверки. То есть бизнес уже склоняется мелкий к тому, что я потеряю все. И какие есть моменты? Самая основная ошибка предпринимателей, они думают, что они не должны вести табеля, что у них не должно быть графиков сменности, если это сменный график работы или круглосуточные работы. Они должны понимать, что у них должны быть трудовые договора, правила внутреннего распорядка. Есть такие прецеденты, что, например, у предпринимателя, они даже не знали о том, что должна быть личная карточка на каждого сотрудника, а у предприятия эта карточка была, но не была приклеена фотография. И прецедент есть, что за эту фотографию штраф 3200, извините. Но это же несоразмерно, правда? Ну, здесь так. Индексация. Это самый большой вопрос. Многие предприятия не проводят, а предприниматели тем более. А штрафы за непроведение индексации заработной платы, они просто... Ну, например, 10 минимальных заработных плат. Это значит, что если вы не проводили индексацию заработной платы своим работникам, даже, и он уже даже уволился, или сейчас он работает, из-за непроведения за каждого работника штраф 32 тысячи. Но представьте, если на предприятии или предпринимателя работает 5 человек, это значит 150 тысяч штраф. Ну, это ему выплатить в кредит и закрыть. Или погашать эти долги до конца своей жизни, да, будучи предпринимателем. То есть вот такие моменты. Есть какие основные, вы спросили по поводу ошибок. У нас есть почему-то такой момент, как стажировка. Это такой... Ну, зручний же дуже спосіб. Ну, дуже да? А що ви о ньому знаєте? Ну, із того, що знаю я, так, як, мабуть, як більшість громадян, так, є в мене знайомі, які там ідуть, кудись їм кажуть, ну, у вас там постажуйтеся у нас в когось тиждень, в когось місяць, а потім ми будемо дивитися далі. І досить часто там ви постажувалися, ви пішли, вас не взяли, приходить хтось інший, особливо, якщо це така літня сезонна робота або ще щось, ну, можна... Тобто ви теж думаєте, що це отличний спосіб, да? Я не думаю, що це чудовий спосіб, я просто знаю, що це є. Смотрите, такой момент. Стажировка не предусмотрена кодексом законов о труде. О, это очень суттевый момент. Просто мало... Более детально про него расскажите. Да, давайте я думаю, расскажу. Зараз наши глядачи прилипли до экранов. Момент такой, что многие действительно используют стажировку для того, чтобы лучше узнать сотрудника, посмотреть, как он работает, ознакомить его с ассортиментом товара, который находится у этого предпринимателя в магазине и так далее. И при этом за этот период времени, обучая его, не платить ему заработную плату. Да? Посмотреть, как мы притремся друг к другу или нет. Но важно что? Кодексом закона о труде понятие стажировка вообще не предусмотрено. Стажировка упоминается только в статье 29 закона о занятости, которая говорит о том, что это одна из форм повышения квалификации. То есть, например, у нас есть вуз, техникум, и мы своих студентов, учеников направляем на какое-то предприятие для прохождения стажировки, на практику, можно сказать.
Ну, але і практика, я знаю, що в деяких випадках оплачується. Да, правильно. І от навіть на момент стажировки укладається договір про стажування. І форма цього договору утверджена Кабінетом міністрів. І саме важливе, запись о стажировке делается, о том, что прошел стажировку, делается в трудовую книжку. То есть это тот способ, который 100% приведет к тому, что предприниматель или предприятие заплатит 96 тысяч за неоформленного работника. Поэтому я настоятельно не рекомендую его использовать. А ще що? Такий цікавий момент. Ну, моментів дуже багато. Ми проводимо семінари, і наш семінар длиться більше 4 годин, тому так одразу я вспомнити не можу. Но стажировка – це самий розпространений момент, на котором попадаються... Можна я скажу такий ще момент по поводу проверок? Звичайно. Проверка у малого бізнесу, а більшість наших підприємців і підприємців в Сумській області – це малий бізнес. Проверка може длитися тільки 2 робочих дня. І якщо у вас направлення на проверку, и к вам пришли, вы должны удостовериться, что эта проверка будет проходить именно у вас. Если у вас вывеска, например, называется «Магазин Веселка», и в направлении написано «Магазин Веселка», а вы предприниматель Иванов, то у вас есть все законные основания не допустить к проверке, потому что вы Иванов, а проверяют магазин Веселка. Кроме того, есть такие моменты, что направление – это не абонемент. Если сроки прошли, должно быть новое направление на проверку, новый приказ издан. И вот перед этим пан Роман сказал по поводу реестра удостоверений инспекторов по труду. Это очень интересный момент. Я буквально вчера зашла на сайт. Если кликнуть по Сумской области, выдается экселевский файл. И было очень приятно ознакомиться с лицами, которыми выдали это удостоверение. На данный момент их 22. Фотографии действительно прям можно посмотреть. А зная, что у нас город маленький, можно со всеми познакомиться, знать, кто инспектор по труду. Ну и так. Даже так, да. А от оця система, коли ОТГ будуть мати своїх інспекторів, вона ускладнить процес? Чи, в принципі, ну, це буде навіть зручно? Я вважаю, що це двойное кольцо проверки. Тому що бізнес просто зажат в тиски. З однієї сторони, нас перевіряє інспекція по труду, з іншої сторони, проверяють ще місцеві органи влади. Буде ли це добре? Как вы думаете, будет ли бизнес как-то... Возможно, ну, нужно не учитывать тот факт, что возможно и злоупотребление. Почему далеко ходить? Помните ситуацию, которая возникла в январе месяце? Когда работники вышли на рынки, и работники, и предприниматели, и тут прошел слух о том, что у нас идет инспекция по труду. Ну, я не пам'ятаю, проверка, але да. Розкажіть нам. Мошенники воспользовались тем, что вступил в силу новый закон, они, предприниматели, не успев оформить трудовые отношения, дали им взятку, думая, что это инспекция по труду. Вот такая ситуация складывается. Поэтому это очень хорошо, что мы уже в режиме онлайн можем видеть, у кого будет проверка, а мы можем проверить, действительно ли это инспектор инспекции по труду или нет, увидя его фотографии, информацию на официальном сайте Держпраці. То есть это очень хорошие такие шаги, которые идут к прозрачности бизнеса, і взаємної допомоги друг другу. Ну, тобто, все-таки от після 1 січня 2017 року бізнесу довелося взятися за голову, більш серйозно підійти так до питання оформлення працівників. Знову ж таки, законодавство, ці реєстри, так, де можна перевірити інспекторів. І якщо, зрештою, ми дійдемо до того, я думаю, що це станеться, коли більш-менш все це буде в рамках закону, коли роботодавці будуть знати норми закону краще, ніж вони там знали до цього, перевірятимуть, коли до них може прийти перевірка, так? Як підготуватися? От я знаю, що до мене можуть прийти зараз, або, в принципі, теоретично, ну, перевірка може нагрянути будь-до кого. Що я маю робити? Найперше, звернути на що увагу, так, щоб бути готовою до такої перевірки? Что хорошо? С 1 января вступили в силу нормы закона 877 об основных принципах государственного надзора и контроля. И он, как волшебный документ, защищает интересы работодателей, предпринимателей, предприятий. Поэтому очень важно его посмотреть и изучить. И пользоваться именно этими нормами. Что мне нравится, это то, что с 1 января все органы контроля, которые собираются проверять и составляют графики плановых проверок до 1 декабря предыдущего года, то есть, например, 1 января 2017 до 1 декабря, они должны были выявить, разместить информацию, кого будет планово проверять.
Только фискальная служба, этот еще приказ не выполнен, все остальные уже о плановых проверках могут посмотреть. В том числе инспекция по труду тоже всю информацию предоставила. Если же мы говорим о внеплановых проверках, они не бывают просто так. Для того, чтобы есть 4 подставы для проведения этих проверок. Основная тенденция проверки по Сумской области – это жалобы персонала. Поэтому для того, чтобы снизить риск проведения проверки, работайте со своим персоналом, со своими работниками и оформляйте с ними трудовых отношений, чтобы не было повода. Работники тоже бывают разные. Давайте подходить к этому. У меня, например, был случай, когда безумно. Работник один сказал, я там слышал, ну, это был январь месяц, только ввели эти штрафы. Он подошел к самому предпринимателю, говорит, я там слышал штрафы почти под 100 тысяч, давай делаем так, ты мне даешь 40 тысяч, и я не пишу жалобу о том, что я у тебя не оформлена. Поэтому работодатели в ваших интересах перестраховаться таких случаев и их убирать. Документально оформить отношения, естественно, и подумать о оптимизации. То есть действительно ли вы готовы к тем рискам, которые вам приносит неоформленный работник или нет. Если у вас момент, например, работает 7 человек, и вам тяжело платить налоги, возможно, с этой же работой будут справляться 5 человек. Хорошая норма – это статья 4, часть 8 закона 877 о время проведения контроля. Субъект хозяйственный, который его проверяет, имеет право делать видеозапись, аудиозапись того, что происходит. Это такое психологическое влияние непосредственно на инспектора по труду, который проводит проверку. То есть он будет стараться максимально это сделать в правовых рамках. Но если у вас, например, в офисе идет система видеонаблюдения, очень важно при входе в офис разместить вывеску о том, что, внимание, здесь имеется видеопостережение. Это важно. Важно понимать такой момент. Порядок, о котором мы с вами говорим, предусматривает такие полномочия инспекторов, как будто они агенты 007 и могут приходить на предприятие в любое время ночи и опрашивать сотрудников. Так вот, за то, что сотрудник не будет давать пояснений, он не несет за это никакой ответственности. Ни в коем случае не пишите пояснения относительно себя, потому что 1000% будет сработано против вас. И читайте закон 877, там очень много интересного будет в защиту вас. Дякую, пані Анно. Я думаю, що багато цікавої інформації отримали наші глядачі. Я нагадую, ми щойно спілкувалися з Анною Кліцовою, сертифікованим аудитором, судовим експертом, директором аудиторської фірми та уповноваженим аудиторської палати України з Сумської області. Слідкуйте за нашими ефірами. Гості наших майбутніх програм розкажуть багато цікавого. Побачимось.